4 аеробалістичними ракетами «Кинджал», які сьогодні були скеровані на Івано-Франківщину, російські окупанти хотіли завдати удару по військовому аеродрому в районі міста Коломия та молодих пілотах, які там знаходились і незабаром поїдуть на навчання, щоб навчитися керувати американськими винищувачами F-16. Про це повідомив речник командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. Він зазначив, що ранкова атака ворога по летовищу успіху не мала. Однак одна з російських ракет влучила у житловий будинок в Коломийському районі Івано-Франківської області. На жаль, загинув 8-річний хлопчик на ім'я Володимир, повідомила очільниця Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук.